Доброго вечора. В ефірі «Суспільного мовника» підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі ви побачите. За 6 годин до травмпункту Хмельницької міської лікарні звернулося 73 людини через ожеледицю. Підозру у кримінальному провадженні, порушеному за фактом знущання над собакою Барсіком, станом на 25 листопада нікому не оголошено. Притулок для собак облаштовують у Нетішині. 73 людей за 6 годин від 9 ранку звернулися у травмпункт Хмельницької міської лікарні, каже завідуючий вказаного медичного закладу Руслан Колесніков. Травмувалися вони через ожеледицю на тротуарах та дорогах. Додає, зазвичай таку кількість пацієнтів у травмпункті фіксують протягом доби. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Івані Кириніченко, лікарі травмпункту Хмельницької міської лікарні, поставили діагноз – перелом без зміщення та наклали гіпс на ліву руку. Пацієнтка розповідає, поскользнулась вранці на тротуарі, дістаючись на роботу. Була максимально обережною, вранці добиралась на роботу, але потрібно було зупинитися в центрі. Вийшла з підземного переходу, вийшла вже по сходах на сторону до текстилю, до першої аптеки. Ну і там і приземлилась відповідно на ліву сторону на руку. Дуже боліло. Поїхала на роботу, думала, можливо, забій, але відчувала, що все більше починає боліти. Ну, відповідно, відпросилася і поїхала відразу в травмпункт. 68-річна Галина Силіна розповідає, йшла о 9 ранку до зубного лікаря та поскользнулась біля магазину. Каже, дорога не була посипана. Мене там люди підняли, визвали скору самі, я навіть і не могла достати нічого, так все болить. І викликали скору, і дівчатки вже вийшли своєю сіллю навіть, не то, що така пачка, знаєте, така. І посипали вже там все, але все рівно після мене декілька чоловіків йшли, знаєте, йде і так посковзнув, нібито має впасти. Не дуже добре, дуже. І стільки людей, не знаю, коли це я попаду. Завідуючий травмпункту Руслан Колесніков каже, сьогодні за 6 годин у медичний заклад звернулися 73 людей. Додає, зазвичай таку кількість пацієнтів лікарі фіксують протягом доби. Люди з небережності, власної небережності, падають. І кількість пацієнтів, які звернулися за медичною допомогою у травмпункти, з 9 до 15 години на даний момент 73 чоловіка з різними травмами. З переломами, забоями, з розтягненими ушкодженнями зв'язок різними ступенями. Руслан Колесніков додає, що робити при забої. Приложити холод, випити, і там, випити знеболюючу таблеточку. Якщо біль зменшується, значить такої негайної потреби немає звертатися. Якщо біль наростає, набряк наростає місцево і відчуваєте, що є якась деформація кісткова, тоді обов'язково викликається швидка чи самостійно звертається за допомогою травматологічний центр. Начальник дільниці по утриманню вуличного покриття міста Хмельницького комунального підприємства «Бред» Ігор Мартинюк каже, з 18-ї години минулої доби почали присипати дороги від ожеледиці. Виходячи з того, що ожеледиця, сьогодні сипали сіль. Сьогодні використано близько 30 тонн солі. Біля магазинів, біля підприємства, а також ОСББ, міжквартальні оці от вулички, ОСББ, ЖЕКи, це самостійно, вони також мають заготовки піщано-сольової суміші. Людина, яка травмувалася на території приватної чи орендованої ділянки, може подати до суду на власника закладу, адже згідно з правилами благоустрою обласного центру, за їх очищення відповідають власники прилеглих магазинів та кафе, чи то установ та організацій, каже адвокат Андрій Місяць. Насамперед, коли людина впала, їй ж болить. Насамперед, це, звичайно, звернутися до лікарської установи. І саме зазначити, що впала при таких-то обставинах. Якщо є можливість, якщо впала, можна викликати правоохоронні органи з метою фіксації саме неналежного стану даного дорожнього покриття. І в подальшому, якщо людина лікувалася, збирати докази, що втратили кошти на лікування, тобто відповідні квитанції і так далі, і звертатися до суду з позовом про стягнення заподіяної шкоди. Анастасія Збродова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
40 одиниць спецтехніки із 331 наявних та 700 тонн піщано-соляної суміші було використано вночі з 24 на 25 листопада на автодорогах державного значення Хмельницької області. Про це розповіла фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталя Колодій. Спеціальними протиожеледними сумішами обробляють дорожні покриття під час зниження температури повітря. На даний момент служба автомобільних доріг у Хмельницькій області на 100% заготовила протиожеледні суміші. Відсіву піску 27,5 тисяч тонн та технічної солі 4,5 тисяч тонн, додає Наталя Колодій. Підозру у кримінальному провадженні, порушеному за фактом знущання над собакою Барсіком, станом на 25 листопада нікому не оголошено. Про це повідомив Василь Сліпець, керівник Старокостянтинівської місцевої прокуратури. На сьогодні досудове розслідування у даному кримінальному провадженні триває. Наразі працівниками прокуратури та слідчими поліції очікується висновок судово-ветеринарної експертизи. Експертами вже оглянуто собаку, і після отримання висновку експертизи нами будуть прийматися відповідні процесуальні рішення по цьому кримінальному провадженню. За словами Василя Сліпця, орієнтовно до 1 грудня очікується висновок експертів Науково-дослідницького інституту судових експертиз міста Харкова, де було оглянуто минулого тижня Барсіка. До того часу, каже він, собака перебуватиме у кінологічному центрі головного управління Нацполіції в Хмельницькій області. Питання щодо передачі собаки на утримання іншим людям чи особам, які виявлять бажання доглядати за собакою, буде вирішене після прийняття рішення у цьому провадженні. Нагадаємо, 17 листопада поліція Красилівського району зафіксувала факт знущання над собакою. За словами начальниці сектору комунікації головного управління Нацполіції області Інни Глеги, до поліції зателефонував чоловік та повідомив, що за селом Кузьмин Красилівського району він зупинив водія автівки, який їхав і тягнув прив'язану до машини собаку. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження за статтею 299 «Жорстоке поводження з тваринами», каже Інна Глега. Хмельницькі зоозахисники з громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» заявили себе потерпілою стороною для того, аби надалі представляти інтереси потерпілої собаки. Про це повідомила голова організації Олена Голубнича. За її словами, над собакою, яка зараз знаходиться під їхньою опікою, познущався директор Державного архіву Хмельницької області Віктор Байдич. Притулок для собак облаштовують у Нетішині. Для цього міська влада виділила земельну ділянку площею пів гектара та кошти. Про це розповів директор комунального підприємства «Благоустрій» Нетішинської міської ради Віктор Кондрацький. Що вже встигли зробити та коли планують завершити роботи з облаштування притулку, дізнавалась Леся Боровець. Земельну ділянку під притулок для тварин виділили рішенням сесії міської ради навесні цього року. На даний момент сума на його облаштування склала 333 тисячі гривень, каже директор комунального підприємства «Благоустрій» Нетішинської міської ради Віктор Кондрацький. Додає, роботи виконували без залучення підрядників. Ми облаштували 8 вольєрів, вони відкриті вольєри. Також в кожний вольєр встановили будки по 8 секції, вони секційні будки. Закупили 2 закритих вольєри для того, щоб перетримувати після стерилізації собак в даних вольєрах. У притулку за тваринами доглядає Олег Гамула. Каже, в середньому щотижня відловлюють 4 собаки, яких стерилізують, роблять щеплення та привозять до притулку. Нині тут перебуває 8 собак після стерилізації. Додає, волонтери та працівники комунального підприємства «Благоустрій» допомагають облаштовувати територію. Ми займалися бетоніруванням, установкою вольєрів, будок, наведенням кругом порядку, заготовлення дров, получення харчів. І стоварить у нас в штаті 2 ловця, не на цьому притулку, у них там піч вбудована дровяним опаленням, варимо каші з м'ясної продукції, костний фарш, голови. Також волонтери допомагають нам по вихідним. На територію провели питну воду, завезли 40 кубів дров, тріску на розпал, встановили контейнери для складських приміщень. Незабаром утеплять будки, встановлять додаткові вольєри та побутове приміщення, яке зараз утеплюють, каже Віктор Кондрацький. Ми його окультуримо, купимо туди варочну піч, вона така, металева, зверху з комфорками. Теж встановимо всередині цьому приміщенні. І
до цього ж вагончика ми підключимо електроенергію. Ми хочемо до 15 грудня вже завершити всі роботи і вже з старого притулку собак забрати сюди. Після завершення будівництва притулку його планують передати волонтерам, каже Віктор Кондратський. В них є таке бажання утримувати даний притулок. Значить, на утримання притулку з бюджету міста виділяється 392 тисячі гривень. Що сюди входить на рік? Це заробітна плата двох ловців і майстра, паливомастильні матеріали, закупівля крупи, це більше 50 тисяч гривень, і на стерилізацію 72 тисячі гривень. Ціленаправленно стерилізуємо самок. За 10 місяців цього року на стерилізацію 30 кішок та понад 80 собак витратили 72 тисячі гривень. Загалом на територію притулку налічується 80 собак. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На новий проєкт «Дитячий арт-вікенд» запрошують у Хмельницький обласний художній музей. Про це розповіла його кураторка, науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, подібний проєкт допомагає дорослим та дітям спільно і корисно проводити час у вихідний день, а також пізнавати мистецтво разом. Подробиці далі у сюжеті. П'ятирічний Марк разом із мамою Марією розмальовують акварелью гіпсові фігурки. Їх у них є 5. Ти сьогодні вже тут в музеї малюєш акварелью. Які фігурки ти вже розмалював? Калинчик. Лімон. Марія Ясінська каже, її син Марк любить малювати з раннього дитинства. Він сам це полюбляє, ми разом з ним також займаємося арт-терапією. Ми вирішили прийти, тому що потрапила така новина до нас, що можна сюди. Також спробувати, ми вдома часто цим займаємось. Син дуже любить малювати, тому ми залюбки сюди прийшли. Науковий співробітник музею Ольга Нікітіна розповідає, мають на меті перетворити мистецький заклад у місце, в якому можна відпочити з родиною у вихідний день. Дитячий майстер-клас – це, власне, розпис гіпсових фігурок. Ми їх виготовляємо тут, відливаємо в різних таких тематичних забарвленнях. Вони в нас дотичні до творчості українських митців. Сьогодні в нас овочі, овочі веселі, овочі кумедні, які дотикаються напряму з кумедними дивозвірями Марії Оксентівни Примаченко. Тобто ми попередньо ще розказуємо про творчість художниці і пропонуємо виготовити, власні, такі міні-скульптури. Скульптурки саме в техніці і кольоровим забарвленням, яким надавала перевагу велика українська мисткиня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Відомі історичні та біблійні постаті зображає на своїх картинах хмельницький митець Олександр Антонюк. Його роботи експонують у вітчизняних та закордонних галереях. Чоловік – член Національної спілки художників України. Як працює випускник Прикарпатського університету імені Стефаника, хмельницький художник Олександр Антонюк і де знаходить теми для сюжетів, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Дерево життя – це от два дерева були в раю. Дерево пізнання добра і зла і дерево життя. І от дерево життя, от Христос стає тим деревом життя, і тут він, в принципі, просто якраз на тому, скажімо, умовному камінні, на якому росте щось живе. Тобто з мертвого те, що дає життя. Так розповідає про сюжет полотна «Дерево життя» автор, хмельницький художник Олександр Антонюк. Каже, основна тема його робіт – життя, яке він досліджує за допомогою живопису. Цікавлять Олександра Антонюка люди, відносини між ними, історія. В основному це можуть бути якісь відомі постаті з історії, це можуть бути просто якісь люди, це може бути якась ситуація, яка визиває якісь емоції. Не знаю, є біблійні персонажі, є конкретні історичні персонажі. Подобався мені дуже голландський живопис, щось може перекликатися з цим. У родині, пригадує Олександр, малює його дядько, а також малював батько, та художником не став. Він просто переїхав до Америки, але зараз займається тим самим. Він художник був, я до нього з дитинства приходив в майстерню, і, в принципі, сама атмосфера теж мені дуже подобалась. А так я, як і всі діти, малював, ходив в художню школу. Знову ж таки, те, що розказував, що це, напевно, була мрія тата нереалізована, і тому він так наполягав, м'яко, скажімо так. Я, в принципі, теж хотів. Олександр Антонюк каже, завжди цікавився історією, тому серед його робіт відомі історичні постаті. Митець додає, пише картини легко. Коли робота трошки постоїть, і ти можеш вже якось перегоріти, скажімо так, ти можеш малювати зовсім іншу роботу. Я маю розуміти, що вона закінчена. Деякі ідеї, які якраз вимагають якогось певного матеріалу, донесення. І тому, в принципі, сама ідея, вона
диктує, чим це має бути зроблено. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.